Суд починається із запізненням. Самі підозрювані Сергій Бочковський та Василь Стоєцький з'являються вчасно, а от прокурор ніяк не приходить. Перерва на 15 хвилин. Будемо далі чекати прокурора. Зрештою, після перерви представник сторони обвинувачення таки з'являється. Добирався на власному транспорті, на Хрещатику просто не міг ні поставити, поки припаркувався, пробіг 5 кілометрів, щоб не зривати судове засідання. Одразу же допит потерпілих. Один з них – Володимир Грушовінчук, керівник Держслужби з надзвичайних ситуацій у Волинській області. Підстава, говорю, для поговору. Нема ніяких. Присягаю говорити суду правду і лише правду. Він і розповідає, у чому саме полягав злочин надзвичайних голів із столиці. З його слів, Василь Стоєцький вимагав щомісячний куш у розмірі 30 тисяч гривень. Начебто під покровительством Сергія Бочковського. Кодова назва для таємних оборудок – слово «звіти». До мене були телефонні дзвінки від Стоєцького Василя Федоровича. Кожного місяця про здання так званих звітів. Під звітами розумілось надання неправомірної вигоди в сумі 30 тисяч кожного місяця. Це з червня 2014 року до моменту усунення займаних посад Бочковського і Стоєцького. Володимир Грушовінчук від так званих звітів відмовився, а розмір їх вже зовсім скоро зріс – до 50 тисяч. Керівництво наполягало – підлеглий не підкорявся, начебто за це і був звільнений. Кожен місяць, 25 числа, були дзвінки до Нового року, чому не здаються звіти. Якщо не будуть подальшому виконуватися звіти, будуть прийняті заходи вплоть до звільнення займаної посади. Василь Стоєцький звинувачення у вимаганні відкидає. Провадження називає сфальшованим і замовним. Звіти, дзвінки – це все було те, що сказав потерпілий? Не було цього нічого. Значить, якщо і велися розмови, то це розмови по коштах велися, які необхідно було виділяти переселенцям. Але прокуратура наполягає, доказів достатньо. На колишнє керівництво ДСНС мають аж 4 епізоди – вимагання, службова підробка, зловживання владою, що нашкодило державі на 6,5 мільйона гривень. Ми готові надавати суду зібрані докази і вважаємо, що їх достатньо. Сама тяжка стаття передбачає до 12 років позбавлення волі. Кримінальні гоніння керівника і заступника ДСНС почалися торік у березні. Тоді просто в Кабміні перед телекамерами і керівництвом уряду обох рятувальників показово затримували. Обидва головні ДСНСники невдовзі виходять на волю. Застава 1 200 000. Епізод, по котрому тоді мали претензії правоохоронці, пов'язаний з офшорними компаніями. Компанія Play Generation генерує на себе доходи від державних закупок, які проводила компанія, які проводять всі організації ДСНС. Діло не є сыроватым, доказательств достатньо. Цей допит він дуже важливий, тому що він буде, правда, все одне знайде собі місце. Я маячню не коментую. Утім, поки за цими фактами слідство далі підозри не просунулося, а судді виходять у відпустку. Тож наступна зустріч Феміди із надзвичайними чиновниками аж влітку.